вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про те, що у Дніпрі студенти організовують благодійну акцію, аби допомогти дитячому онкогематологічному центру. Сьогодні в наших гостях Надія Святун, голова студентської ради Дніпровського медінституту традиційної і нетрадиційної медицини, та Валентина Радіонов, дитячий хірург, асистент кафедри хірургії Дніпровського медінституту традиційної і нетрадиційної медицини. Я вас вітаю. Що ж, пані Надію, вам слово, розказуйте про акцію. Перш за все, для кого, до чого приурочена? Так, доброго дня всім. Безпосередньо ми вирішили організувати за допомогою нашого студентства таку благодійну акцію, яка приурочена до 4 лютого. 4 лютого – це Всесвітній день боротьби з онкологією. Ми вирішили зупинитись на виборі благодійної акції. Ми захотіли допомогти діткам, які знаходяться зараз на лікуванні в нашому онкогематологічному центрі на вулиці Космічній. Сама по собі наша благодійна акція студентська, вона розподіляється, так би, умовно на дві частини. Перша частина – це спільно зі студентським самоврядуванням. Ми вирішили з фонду студентського самоврядування виділити певні кошти і закупити необхідне обладнання, розхідні матеріали для онкогематологічного центру, для діток. І друга частина – це ми закликали всіх наших студентів та закликаємо всіх небайдужих, хто готовий долучитись до цієї акції, здати кров для дитячої лікарні, і здати кров можна на вулиці, на проспекті Богдана Хмельницького, 17. Це наш обласний центр переливання крові. Для бажаючих долучитись до нашої акції обов'язково треба вказувати, що ви здаєте кров для дитячої лікарні онкогематологічного центру. Ви знаєте, дуже важливо, на мій погляд, розповісти не тільки про саму, ну, там, технічну сторону, да, нашої благодійної акції, а й взагалі про ідею, чому виникає ідея, і дуже важливо, ну, в принципі, благодійність, да, власне, якщо ми говоримо зараз, це благодійність, яка допомагає дітям. Студентство повинно розвиватись всебічно. Да? Ми студенти-медики, відповідно, ну, ми повинні мати певні фахові знання, але і при цьому, при всьому ми повинні розвиватися як особистості, як людина. Ми повинні всіляко сприяти розвитку у нашої молоді, молоді Дніпра, таких якостей, як відповідальність. І от самі по собі благодійні акції, да, вони, власне, і направлені на розвиток цих чеснот. А допомога дітям, на мій погляд, це взагалі безцінний вклад, який може зробити не тільки молодь, не тільки студентство, але й кожен з вас. Я пропоную вам долучатися. Які людські якості, риси розвиваються, коли людина допомагає та бере участь у благодійних заходах? Ну, в першу чергу, це співчуття. Співчуття, емпатія – це розуміння того, що ми можемо допомогти, да, насправді, невеликими зусиллями ми можемо допомогти врятувати життя, як, наприклад, в даній акції. Да, тому що, якщо ми здамо кров, то якійсь дитині ми допоможемо вижити. Дуже прості речі, це, знаєте, напевно, основна ідея – не проходьте повз. От не проходьте повз, коли ви бачите якусь неприємність у людини, людині потрібна допомога, або людина в біді. Да? Ну, не треба проходити повз. Навіть наша якась крихта нашої участі, яка не вимагає від нас великих зусиль, вона дійсно може врятувати життя людині, а, ну, от в даному випадку, да, врятувати життя дитині. Тому я вважаю, що такі акції, вони потрібні, і це в першу чергу про відповідальність і про розвиток емпатії в цілому, ну і особливо у молоді. І щодо студентів вашого вузу, як багато долучаються, та чи є вже ажіотаж, або ж доводиться все ж проводити щодня і постійно нагадувати про акцію? Ви знаєте, студенти дуже швидко відгукнулися на заклик підтримати нашу ініціативу, да, і, власне, там, здати кров на підтримку діток. Як можливо, як ви знаєте, то в медичних вишах, не тільки в нашому, навчаються як громадяни України, так і іноземні студенти. Дуже приємно, що навіть іноземні студенти
вони відгукнулися і вирішили долучитися. І ви знаєте, це не поодинокі студенти, це доволі велика кількість іноземних студентів, які також проявляють якусь чуйність і співчуття до хвороб наших діток. Діток, які, власне, живуть тут, в Україні. І буквально от сьогодні зранку, ми коли оголошували про акцію, то безпосередньо там залишали мої контакти. І мені за цей ранок, окрім наших студентів, то мені написало ще приблизно там близько 10 іноземних студентів з уточненням адреси, часу, коли можна здати. Це надзвичайно приємно, тому, власне, підтримка, вона розвивається на такому рівні. Дякую вам. Пане Валентин, скажіть, будь ласка, взагалі хочеться почути трохи інформації, адже далеко не всі стикаються з таким, на щастя, захворюванням, як рак. Що таке онкогематологічні захворювання, якими вони бувають, і як багато їх наразі, як часто зустрічаються? Якщо ви дозволите, я буду російською мовою відповідати. Так, будь ласка, як вам зручно. Онкогематологія – это в простонародье называется рак крови. Это та группа заболеваний, которая в основном направлена и связана с органами кроветворения. То есть не с самой кровью, которая уже циркулирует по нашей кровеносной системе, а непосредственно с органами, которые ее создают. И когда в них происходит нарушение, в периферическую кровь начинают выбрасываться более юные, незрелые клетки, не готовые к полноценной работе, к полноценному функционированию. Если простыми словами, для того чтобы было понятно, это представьте себе школу, которая начинает выпускать полицейских в возрасте 5 лет, например, или же пожарных в возрасте 6 лет. Очевидно, что часть работы будет выполнена, но это настолько незначительная часть, что практически ее не будет. И чем больше появляются таких незрелых клеток в периферической крови, тем хуже состояние ребенка. Печально в том, что онкология сейчас одна из самых распространенных проблем по миру, в принципе, и, к сожалению, достоверного, стопроцентного лечения от нее нет. Единственный вариант, как можно было бы лечить онкологию на данный момент, это правильная и четко подобранная, индивидуально подобранная комбинация препаратов, химиотерапии, лучевой терапии и хирургического подхода к данным проблемам. Найчастіше рак крови трапляется у детей чи дорослих? Трудно ответить на этот вопрос. Я не готов ответить полноценно на этот вопрос. Я считаю, где-то примерно одинаково, как у взрослых, так и у детей, шанс к метаплазированию клеток одинаков. Кому тяжче так перенести это захворювання? Конечно, дети его гораздо тяжелее переносят. У них более уязвимый организм и не способен настолько быстро адаптироваться к изменениям, как взрослые. Поэтому дети это переносят очень тяжело, и они, к сожалению, не нуждаются в восполнительной терапии препаратами крови. Насколько, на вашу думку, в Украине так есть прогрессия щодо лікування раку крови? В порівнянні з закордоном, звичайно. К счастью, в Украине у нас идет в ногу со временем, скажем так. Технологии, которые внедряются по миру, они сразу же подхватываются нашими специалистами, и буквально если какой-то новый метод был изобретен и доказана его эффективность, то в ближайшие 3-5 лет он обязательно уже будет у нас в Украине. На вашу думку, насколько значимы такие акции, як проводять студенти, і ми знаємо, що організація, до якої ви належите, громадська організація «Мотопомічники», ви теж допомагаєте. Як часто і наскільки це взагалі грає роль? К сожалению, это жизненно необходимые моменты в лечении детей. Это та область медицины, которая напрямую зависит от компонентов крови, от донорской крови, замещающая терапия, так как и лучевая, и химиотерапия очень негативно сказывается как на онкологических процессах, так и на процессах нормальных в
теле, и дети нуждаются в поддержке компонентами крови. И речь идет не о единоразовой трансфузии. Это должно быть систематически и постоянно. То есть, насколько я знаю, в онкогематологическом отделении у нас в Днепре это порядка 2 литров в день крови идут на пациентов. И, к сожалению, их не становится меньше. Кто выписывается, но тут же поступают новые дети. И это происходит текучка регулярно. И напрямую, опять же, это зависит от доноров крови, которые могут прийти, отдать капельку своей крови для жизни деток, которые могут выздороветь, у которых есть все шансы выздороветь, но это напрямую зависит от донорства. Поэтому я, как сооснователь мотопомощников Днепро, регулярно настаиваю на организации донорских акций, мы регулярно собираем друзей и общественность, стимулируем к кроведаче. Постоянно это где-то раз в 2-3 месяца, поскольку чаще сдавать кровь противопоказано. Нужен перерыв в сдаче крови. Практически все волонтеры нашей организации также сдают кровь. И если брать привязку к данной акции, то вот буквально не так давно от нашей организации мы списали остаток всего нашего фонда, это больше 20 доз крови, на счет детского онкогематологического отделения в областной детской больнице. Скажіть, будь ласка, окрім крові, що ще потребують так дитячі онкогематологічні відділення? В лечении гематологических онкологических заболеваний регулярно необходимы банальные расходники. Это те же системы для переливания крови, системы для капельниц, для инфузии, препараты, химиотерапии, инструменты, расходники, диагностические аппараты, диагностические иглы, то есть, к примеру, иглы для трепан-биопсии, либо же для мини-инвазивных методик проведения как лечения, так и диагностики. К сожалению, изобилие данных пациентов вынуждает искать альтернативные источники данных расходников. Як на вашу думку, наразі так коронакриза досі триває, і багато людей хворіє, і багато людей не ходить по лікарням, якщо немає так необхідності особливої для цього. Наскільки зараз, так ви помічаєте, зменшилася кількість саме донорів крові? К сожалению, действительно, есть такая тенденция к снижению количества доноров, которые посещают как банк крови, так и лечебные учреждения. Это связано как с вакцинацией, так как есть определенные противопоказания к кроведаче после вакцинации. Должно пройти хотя бы, если я не ошибаюсь, месяц в случае вакцины коронавирусу, но это нужно будет уточнять в банке крови. Так и при болезни, если же человек либо его окружение болеет каким-то острым вирусным заболеванием, будет лучше избегать контактов с окружающим. И, соответственно, в связи с тем, что доноры, как правило, люди ответственные и не только за себя, но и за окружающих, они понимают риски и, соответственно, менее часто посещают такие учреждения. Это, к сожалению, приводит к снижению количества запасов крови в банке крови и острой необходимости их восполнения в ближайшем будущем. Пане Валентин, можете, будь ласка, нагадати загальні правила, як здавати кров? От якщо після так сьогоднішнього анонсу студент захоче піти здати кров, що має їсти, скільки спати і так далі? Есть определенные правила подготовки к сдаче крови. Если быть ответственным донором, то прежде всего нужно начать подготовку заранее. Нужно убедиться в том, что у человека нет абсолютных противопоказаний. Полный перечень можно спокойно найти на наших источниках, на наших страницах, также на страницах таких организаций, как «Помогаем», так и как «Донор.ua». Абсолютные противопоказания имеются в виду такие, как вирус гепатита, вирус ВИЧ, СПИД, те заболевания, которые могут передаваться через кровь, либо же связаны с наличием определенных антител. Также нужно убедиться, что нет относительных противопоказаний, таких как, к примеру, недавняя татуировка, либо посещение стоматолога. Должно пройти определенный промежуток времени, прежде чем человек может сдавать кровь. Непосредственно перед подготовкой к сдаче крови желательно исключить прием каких-либо препаратов за 2-3 дня до кроведачи.
Придерживаться диеты, богатой углеводами, но низкокалорийной и с отсутствием жиров в ней. Непосредственно в день кроведачи нужно позавтракать, это должен быть легкий завтрак, и не забыть взять паспорт. После чего человек приходит в банк крови, проходит регистрацию, проходит обследование у врача, сдает кровь на анализы, подтверждают то, что он здоров, и после этого человек может сдать кровь. Для доноров здесь идет большое количество плюсов, даже с точки зрения физиологии человека. Во-первых, человек убеждается в том, что он здоров и что он может делиться кровью. Во-вторых, такая контролируемая кровопотеря приводит к стимуляции образованию новых клеток крови и косвенному омоложению организма. Это тоже положительно сказывается на здоровье. Так что я не вижу никаких препятствий для того, чтобы каждый из желающих хотя бы один раз пришел и попробовал. Пані Дії, хочеться так від вас такий підсумок і ще раз запрошення, так аби бажаючи долучилися до акції. Будь ласка, на камеру. Так, звичайно, дякую. Ви уточнили, що будь-який бажаючий студент може долучитися. Я насправді хочу, щоб до таких акцій долучалися абсолютно всі містяни. І гості нашого міста, да, вони також мають можливість бути донорами. Дуже прекрасно і доволі чітко, доволі ясно, коротко пан Валентин щойно описав, яка потрібна підготовка для того, щоб здати кров, да, і які плюси для самого донора це несе. Тобто, допомагаючи, ми омолоджуємо і стимулюємо нашу кров до оновлення так само. І правда, дуже важливо пам'ятати, що для нас це займає там декілька годин, але ці декілька годин вони рятують одне маленьке життя. Три. І це дуже три маленьке. Дякую дуже, що поправила. Три маленьких життів. І дуже важливо це робити, як з точки зору допомогти дитині, да, так і з точки зору, ну, розвитку власної відповідальності, емпатії, відчуття того, що, ну, ми можемо зробити щось хороше в цьому світі, і не треба нам для цього дуже багато зусиль. Просто треба, ну, бути відповідальними. Я дуже хочу, щоб у нашої молоді розвивалися саме такі якості. І що дуже важливо, що у майбутніх лікарів такі якості вони просто незамінні. Я дуже дякую вам, що сьогодні завітали. Наші гості була Надія Святун, голова студентської ради Дніпровського медінституту традиційної і нетрадиційної медицини, та Валентин Гарадіонов, дитячий лікар-хірург, асистент кафедри хірургії Дніпровського медінституту традиційної і нетрадиційної медицини. Говорили про акцію, студенти організовують благодійну акцію, аби допомогти дитячому онкогематологічному центру. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 ми поговоримо про обласний конкурс «Вчитель року з правознавства». Саме вчора та сьогодні проходить цей конкурс, і завтра до нас завітають переможці та члени журі цього конкурсу. Поговоримо про те, так от, як підвищують кваліфікацію та розвиваються учителі з правознавства. А о 12:15 до нас завітає відомий у Дніпрі політолог Дмитро Кочужев та депутат міської ради Антон Андрієнко. З ними ми поговоримо про такі гострі та непрості теми, наприклад, чому та навіщо перекривають вулицю Барикадну, переривають площі в Дніпрі, зносять парус і про парковки. Тобто такі найгостріші теми у Дніпрі. З ними про це поговоримо. Якщо бажаєте долучитися до наших прес-конференцій, на екрані ви зараз бачите номер телефону прес-центру та наші соціальні мережі. Заходьте, пишіть під дописами прес-центру ваші коментарі, ваші пропозиції. Будемо брати їх до уваги. З вами була Анна Гармончук. Дякую за увагу.